наша бригада в 2014 році зайшла на Дебальцевський плацдарм і стали на оборону рідної, як кажуть, землі. На той момент у нас були люди, не було чим, ніхто ж не був готовий до цього. Зараз, навпаки, є чим, мало людей. Фаза загострення почалася десь із середини лютого і до 18 січня і до 18 лютого це все тривало. Обстріли були постійно, кожен день ми мали втрати. І щоб не загубити людські ресурси, то було прийнято рішення просто вивезти людей із Дебальцевського плацдарму. Зі слів батька, в Нікішино у них були два танка. Один їхав, не стріляв, другий стріляв та не їхав. Так вони тягали танком танк, щоб тримати оборону. Вони протрималися, поки прийшло підкріплення. Саме того дня він зловив смертельний уламок від міни, прикриваючи евакуацію поранених та загиблих. Для багатьох черкаських сімей вона так і почалася в 14-му. І багато наших сімей, у кого загинули, були хлопці там, у Дебальцево, вони звідти вийшли, але, на жаль, пам'ятати треба, нам це потрібно, тому що не буде України, не буде пам'яті, не буде нас. Я намагаюся приходити майже на всі покладання, це важко.